Шановні пані та панове, дуже дякую за запрошення і вітаю усіх вас на щорічному форумі Ялтинської європейської стратегії. Тема форуму цього року «Майбутнє» вирішується в Україні. Але коли ми говоримо зараз в Україні, чи тільки держава Україна, ми маємо на увазі. Війна проти України – це війна проти моралі. І захист України – це захист, перш за все, це захист моралі. Власне, коли говорять про Україну, йдеться про агресію проти нашої держави і нашу здатність перемогти. Про сміливість українців і українок, про нашу землю, небо, про наше Чорне море, тобто про той людський та той географічний простір нашої держави, в якому вирішується доля. Доля не лише незалежності України, але й глобальної стабільності і правил, за якими більшість світу звикла мирно жити. Втім, є дещо не таке очевидне в розмовах про Україну. Для багатьох в світі Україна не просто держава в Європі, яка захищається від російської агресії. Для багатьох зараз Україна – це особистий моральний вибір. Вибір того, що для них цінно насправді. Вибір того, у що хочеться вірити насправді. Вибір того, що ставиш своїм найвищим і справжнім пріоритетом. Україна зараз символізує стандарт свободи, в якому люди з різних країн впізнають власні стандарти, впізнають своє ставлення до життя та до цінності життя. Гідного, захищеного життя. Життя, в якому люди мають значення. Тобто, коли зараз йдеться про Україну, насправді говориться про величезний моральний простір. І він значно ширший, ніж тільки територія України. Це простір від українських окопів на Донбасі, на Сході, до дискусій в провідних політичних кабінетах світу, та й просто навіть між приятелями, якщо вони говорять про якісь фундаментальні речі. Це простір, який починається на позиціях наших зенітників в Одеській області, які захищають порти від російських ракет, іранських шахедів, до позицій представників держав міжнародних організацій, які повинні захищати міжнародне право і такі речі, як, зокрема, глобальну продовольчу безпеку. Це простір між нашим народом, українським народом, який захищає державу і життя і тими у світі, хто посилює нас своєю зброєю, своїми санкціями проти Росії, своїм лідерством, яке консолідовано і яке консолідує інших. І це простір, початок якого за кермом евакуаційних машин українських бойових медиків, які вивозять поранених воїнів з поля бою, і які закінчуються екранами гаджетів в руках людей, які бачать щось про Україну і у цей момент обирають, яке інтерв'ю додивитись, який твіт лайкнути, якою новиною поділитись, який донат зробити. Це все величезний простір постійного, щоденного морального вибору багатьох людей в багатьох країнах світу. І саме у цьому широкому просторі народжується майбутнє. Шановні гості, шановні пані та панове, згадайте, в якій точці ми були 24 лютого, коли почалась ця страшна, зухвала, повномасштабна агресія Росії проти наших людей, проти нашого життя, проти всіх. Проти України. Путін розраховував, що Україна залишиться наодинці, бо хтось з партнерів буде байдужим. Хтось злякається, хтось діятиме надто повільно. І якби було так, саме так, Україна тоді могла би бути окупована. Далі воєнне безумство Росії обернулось подальшою, безумовно, подальшою агресією проти інших сусідніх країн. Війна би ширилась. Але чи була би при цьому мішенню лише територія держав? В цьому увесь сенс. Ми захищаємось, зокрема, завдяки тому, що величезний моральний простір світу об'єднався і допомагає боронити Україну. Україну, а отже,
відображення власних цінностей. І Путін атакує не лише Україну, а саме цей моральний простір, який врешті здатен притягти до відповідальності будь-яких терористів та вбивць, будь-яких агресорів. Здатен, коли морально змобілізований. Коли ми говоримо зараз про цю війну, завжди йдеться про мораль. В усьому, що звучить про Україну та про війну, є або моральна основа, або моральний відступ, або взагалі шокуюча відсутність моралі. Власне, обираючи між будь-якими варіантами, підтримувати Україну чи замість цього обирати байдужість, діяти спільно або замість цього очікувати усіх необхідних дій виключно від однієї України, наполягати на тому, що Росія повинна відповідати за геноцид, бо це геноцид, або натякати на те, що головне – скоротити витрати, а проблема геноцидної агресії нібито зникає, якщо на хвилинку заплющити очі. Все це безумовно про мораль. І все це про майбутнє, в якому у людського життя та міжнародних відносин або залишиться моральна основа, або ні. Тоді все людство може залишитись рабами ось таких путіних, які здатні вбивати заради своїх капризів. Будь ласка, щоразу говорячи про Україну, пам'ятайте, будь ласка, про що саме йдеться. Людська мораль повинна перемогти в цій війні. І це справа не лише України як держави, це справа України як усіх нас. України як усіх нас, усіх, кожного і кожної в світі, хто цінує свободу, хто цінує людське життя, хто вірить, що люди повинні перемагати. І наш успіх, конкретний успіх України, залежить не лише від нас, і не лише від нас, українців, а від того, наскільки увесь величезний моральний простір світу хоче зберегтися. Наскільки світ залишиться морально змобілізованим. І я в це дуже сильно вірю. І тому we are here. Слава Україні!